Спортивник Богороденка, чемпіони України, медіа-центр «Край» веде пряму трансляцію з нагородження. Президент клубу Віталій Шевага вітає своїх гравців, свою команду. А ми вітаємо нашу маленьку Городенку із таким великим успіхом. Ой. Змушений капітан команди Ігор Білик. І наші хлопці готуються до нагородження. Віталій Шевага, президент чемпіонів України СК Городенка. Емоції переповнюють. Це не то, що емоції. Це, я жив цим футболом. Я, скільки ми до нього підходили, як ми працювали з цим залом. Це все, це якби хтось побачив, це не то, що це. Скільки ми позитивних емоцій пережили після завершення, коли фінальний свисток пролунав. Це я без слів. Я всім глядачам, які дивилися онлайн-трансляцію, дякую. Дякую своїм друзям, які в Іспанії, в Франції. Володя Борисевич, дякую. Дякую сім'ї Токариків за вашу підтримку в Іспанії. Всім дякую, всім, хто не називаю, всім дякую за те, що ви справді завжди з нами, ви дзвоните до мене, вітаєте після кожної гри, надсилаєте смс-повідомлення. Це приємно, і за цього хочеться працювати, за цього хочеться створити. Це саме основне, що може бути. Емоції, бачите, очікує чоловік, які захочені, це просто, це без слів. Я дякую всім гравцям, тому що сьогодні був, ну, віддалися просто. Дуже складний матч, дуже. Надзвичайно складний, тут бачите, м'яч у м'яч, виграючи 3-2, я вже думав, виграючи 2-1, я вже думав, заспокоїмося. Ще один там могли забивати, ну тут на Ігорі Кушецькому був фол. І, ну, взагалі про емоції, про саме проведення фінальної частини ми буквально за 30 хвилин зустрінемося і обговоримося на прес-конференції. Я дякую нашому партнеру, постійному партнеру Ігору Ярославовичу Терлецькому, медіа-центру «Край», за те, що він скільки часу, скільки також енергії віддав цьому створенню цієї фінальної частини. І нарешті ми чемпіони. Ми до цього йшли довго-довго. І наші вболівальники заслужили саме більше. Найбільше вони заслужили цих емоцій, тому що вони завжди були з нами. Я їм працювати і будемо створювати. Ну і це вже останній щабель, чи буде ще ріст? Ні, я думаю, що це не останній щабель. Ми зараз на емоціях нічого не говоримо. Ми саме основне, що ми працюємо, рухаємося далі. Переживемо цей коронавірус. Не знаю, наскільки він чи спровокований, чи навіяний, чи можливо це справді є. Я не буду братися за відповідальні слова. Але я хочу сказати, що... Добре, скоро прес-конференція. Будемо зараз працювати. Будемо. Все, дякую. Повітаємо ще раз. Директор ДЗСА Григорій Олексій Петрович. Подяки вручаю віце президента Центрального футзалу України Гримаю Володимир Володимирович. Начальнику відділу культури, молоді та спорту Городенківської РДА Чепрону Василю Степановичу. Головному редактору газети «Край» Терлецькому Ігорю Ярославовичу. Президенту СК Городенка Шевазі Віталію Михайловичу. Кращий воротар, кращий бомбардир та кращий гравець. Воротарем визнано Павла Кучку.
Thank you.
Поторопуйте нас! Нам просто не Чемпіонат України другої ліги спортзалу СК Городенка, чемпіон, рівний стандарт, срібний призер і Губан Дніпро бронзовий призер. Маленька Городенка стала чемпіоном України. І це заслуга насамперед президента клубу Віталія Шеваги. Розпитати тренера чемпіонів України Юрія Гавриша. Які враження, які емоції від цього турніру, від фінальної частини? Самі розумієте, інтерв'ю одразу після твоєї перемоги, емоції лишилися під час гри. Ми розуміли, що буде грати шпарк, це фінальна гра.
але що це аж... До останньої секунди, так. До останньої такі час, ну, без песнів. Вроді нормально, 2-1 виграємо, десь не повезло, получили 2-2, 3-2 програємо, але ми показали, що ми є команда. Один колектив і один за одного. Поки що без фіналу. За цілий сезон поразок нема, так? Прошу. За цілий сезон поразок нема. А вроді ні. Добре, вітаю вас. Дякую. І подальших перемог. Дякую. Ще ноги трясуться чи ні вже? Ні, вони не тряслися. Не тряслися, так? Ні. Був готовий повністю, так? Знали, що перемога? Так, знали. Ну, молодці, вітаю. Приємні миті, переможні миті для маленької городинки, яка в особі футзальної команди СК Городинка стала щойно чемпіоном України. Хлопці підходять до капітана Ігоря Білика. Капітан команди Ігор Білик. Можна сказати, що це найпам'ятніший матч у футзальній кар'єрі. Можна сказати, що так. А було дуже важко? Було дуже важко. Це знали наперед ще? Дуже хороша команда. Ми не мали право на помилку, також і вони не мали право на помилку. Але це офіціально. Але так зіграли, що нерви вискакують, так? Ну, відповідальність велика. Грали вдома, треба було чемпіонство відбувати. Ми ж до того йшли. Дякувати Богу, що так сталося. Зрівняли, там пропустили. Ну, це спорт, ні? Але в нас бойовий дух, один за одним. Думаю, що так мало. Добре, вітаємо ще раз. Ми запрошуємо до слова Назара Данєва, який навіть відзначився хет-триком за Городенку. Як воно грати за Городенку? О, супер, дуже класно, нам подобається. Саме сильно нам подобається це вболівання, які тут сумасшедші. Таких в Україні нема, напевно. Нема ніде нікого. Нема ніде. Трошки назад, пацани підказують, дуже знає багато. Саме основне це вболівальники. Ми на рахунок вболівальників від цього всього. Стараємося і будемо далі старатися. На другий рік будемо бачити, що буде. Ну, ми всіх городенківців дякуємо, тому що легіонери у нас сильні. І нема такого, що там десь приїхали в село, ще щось таке. Абсолютно адекватні, нормальні хлопці, але дуже майстерні. Так що ми вам дякуємо теж. Дякую вам. Щасливо.
трошки торсида. Ну і нагадуємо, що вже незабаром відбудеться підсумкова прес-конференція, тож залишайтеся з краєм. Медіа-центр «Край» буде завершувати свою пряму трансляцію з нагородження переможців чемпіонату України в другій лізі футзалу і чемпіоном України з ТАУ спортивний клуб «Городенка». Срібні медалі у команди з Рівного, бронза у Дніпрян. Весела атмосфера, президент із сім'єю. Вітаємо, коментуємо, тішимося всі разом. СК Городенка, чемпіон України. Медіа-центр «Край» завершує пряму трансляцію з нагородження переможців чемпіонату України з футзалу в другій лізі. З вами був Ігор Терлецький. Займайтеся спортом. Дбайте про своє душевне, духовне, тілесне здоров'я. Любіть Україну!